Добрий вечір. В ефірі програма «Чим живе область?». Сьогодні гість студії Ірина Осауленко, начальник служби у справах дітей Миколаївської облдержадміністрації. Доброго вечора, ми раді вітати вас в нашій студії. Пані Ірино, давайте сьогодні поговоримо про дітей-сиріт. Скільки їх сьогодні в Миколаївській області? Взагалі, яка статистика? Чи поменшало таких дітей? Звісно, що кожного року ми працюємо над тим, щоб дитяче сирітство у нас зменшувалось. Це, по-перше, і державна політика в Україні така є, і на території Миколаївської області ще з 2012 року було дуже багато дітей, до 4,5 тисячі на даний час. У нас таких дітей 3257. А це на 162 дитини менше, ніж на початок року. І якщо брати дійсно статистику, з кожним роком у нас це менше і менше дітей перебуває на обліку саме дітей-сиріт. Якщо порівнювати, наприклад, з 2013 роком, то такі кількість була 3690, майже 3700 дітей. В минулому році це було 3419 дітей. І що нам дає саме зменшення соціального сирітства, це потім ці діти повинні обов'язково влаштовуватись до сімейних форм виховання. А у нас є різні форми. І це і дає нам те, що чим менше у нас таких дітей, тим більше у нас створюється сімей і є можливість влаштовувати дітей до сімейних форм виховання. Тобто відсоток влаштування зростає, діти виводяться з інтернатних закладів і діти обретають сім'ю, родинний затишок. Розкажіть, будь ласка, трохи докладніше, яким чином ця державна політика реалізується в Миколаївській області? Яким чином діти з інтернатів влаштовуються в родини? Чи є у вас якісь власні програми, які ви реалізуєте для того, щоб все це втілити в життя? Так, дійсно, ми працюємо над тим, щоб кожна дитина, яка набула, по-перше, кожна дитина, яка набула статус сьогодні, обов'язково потрапляла не до інтернатного закладу, а до сімейних форм виховання. Звісно, що пріоритетним формою влаштування це є усиновлення. І діти до 10 років, і що минулі роки це були діти до 5 років, ми розглядали тільки на усиновлення, і зазвичай це була одна дитина, то вже на поспіль 2 роки ми працюємо над тим, що діти до 10 років усиновлюються як громадянами України, так і іноземними громадянами. В цьому році і в минулому році у нас збільшилось усиновлення дітей. Крім того, якщо в минулому році у нас був такий великий знаменний, що ми влаштували родинні групи по троє дітей, це було 3 таких родинних групи і 12 родинних груп по двоє дітей. І в цьому році у нас також було усиновлення вже дітей родинної групи з троє дітей і, звісно, що були родинні групи по двоє дітей. От скажіть, будь ласка, наскільки я знаю, раніше охоче брали таких зовсім маленьких дітей. Звісно. А сьогодні чи змінилося якось ставлення суспільства до усиновлення до таких діток? Звісно, що кожен, хто хоче усиновити дитину, він звертає увагу на вік. Адже маленьку дитину пригорнути до себе і змінити її майбутнє, скажімо так, проще. Так, а якщо взяти дорослу дитину, вже у неї є якісь психологічні травми, вже ця дитина бачила щось таке негарне, і звісно, що вона дуже повільно адаптується в сім'ях. І тут треба більше працювати батькам для того, щоб ця дитина добре вжилась, скажімо так, в цій сім'ї. А з маленькою дитиною, коли вона ще не розуміє, особливо якщо це дитина до року, вона ще не розуміє, де вона, що вона, але відчуває тільки тілесний контакт з батьками, то адаптуватися їй до нових батьків набагато проще. Простіше. Так. Але ми постійно говоримо про те, що діти повинні всі
мати право на усиновлення. І зазвичай, звісно, що громадяни України усиновлюють дітей молодшого віку, ніж дорослих. Хоча і бувають такі випадки, коли родинна група, одна дитина там, до 3 років, а інша дитина до, скажімо так, 14 років, хоча й буває велика різниця між дітьми. І, звісно, що громадяни України розглядають такі можливості. Такі випадки також було. Якщо розглядати міждержавне усиновлення, то, да, дійсно, громадяни, іноземні громадяни, вони більше звертають увагу вже на дорослих дітей. І, по-перше, маленькі діти дуже рідко виходять, саме здорові діти дуже рідко виходять на міждержавне усиновлення, і тому вже, скажімо так, дорослі діти у нас йдуть на усиновлення іноземними громадянами. В цьому році, наприклад, у нас було усиновлення родинної групи з 4 дітей. Якщо взяти це по віку, да, за кордон поїхали діти. Якщо взяти навіть за віком, то це діти від 2003 року до 98 року. Тобто великі діти вже. Вони свідомо погоджуються, спілкуються, по-перше, з батьками, і вирішують, потрібно їм це чи не потрібно, згодні вони їхати за кордон чи не згодні, якщо брати. Тобто дітей зараз запитують, дорослих дітей? Обов'язково, обов'язково. Відбувається контакт. Якщо це маленька дитина, то ми дивимось по її там поведінці з батьками. Якщо це дорослі, то звісно, що вони спілкуються, спілкуються не один день. І ми надаємо таку можливість їм і поспілкуватися в закладі, наприклад, і поспілкуватися за межами закладу. Дається вихователь, з яким вони можуть відвідувати інші заклади. Звісно, що з іноземними громадянами обов'язково присутній ще й перекладач, який допомагає дітям налагодити це спілкування. Але зазвичай ці діти, якщо вони перебувають в інтернатному закладі, у нас більше їм саме дітей з інтернатних закладів усиновлюючи іноземними громадянами. Якщо в цьому році вже 14 дітей усиновлені іноземними громадянами, то 13 – це саме з інтернатного закладу. І одна дитина у нас була важко хвора зі Стіповського школи-інтернат. Також дитина пішла до іноземного усиновлення. Тобто іноземці охоче беруть дітей з якимось фізичними вадами, з хворобами. Наскільки я знаю, у них за кордоном дуже багато соціальних програм, які допомагають таким батькам з лікуванням, так, з адаптацією дітей. Так. Так. Якщо у нас на Україні є ще таємниця усиновлення, то за кордоном цієї таємниці нема. І ці сім'ї відкриті для громадськості, для всіх. І, звісно, що їм дуже багато допомагають, як соціальні служби, так і громадськість. І це заохочується і державою. Дуже заохочується. У нас також заохочується, але таємниця усиновлення у нас присутня. І її поки що не зняли і не планується найближчим часом знімати цю таємницю. Тому, звісно, що у нас більше ці сім'ї починають такі закриті. І, скажімо так, відвідування спеціалістами служби справ дітей, адже контроль за цими дітьми обов'язково є, як і на території України, так і на території тієї держави, куди вибиває дитина, то, звісно, що ці сім'ї стараються, щоб якщо приходить спеціаліст, то це були як друзі, подруга, ну, стороння особа, просто прийшла, завітала, і для дитини інколи невідомо. Навіть не розуміє, да, хто так, це. Особливо, якщо це маленька дитина. Звісно, що якщо доросла дитина, і вона свідомо йде вже в сім'ю усиновителя, то там вже тільки питають, як тобі живеться в новій сім'ї. А якісь особливі умови є для іноземних громадян при усиновленні? Якісь там, ну, що і як вони мають робити, аби усиновити доход, дитину? Доход, по-перше, різниця. І обов'язково повинно бути житло у них. А так, звісно, що є особливий перелік документів, які вони збирають саме в тій державі, звідки вони походять, і подають до посольства. Потім готуються відповідні матеріали і подаються до Міністерства соціальної політики, куди їх запрошують для ознайомлення з базою дітей, якщо у них є бажання. А, власне, як формується ця база? Якимось чином ви цих дітей, ну, може, я не дуже красиво зараз скажу, але рекламуєте?
чином в законодавстві чітко прописано, які діти підлягають іноземному усиновленню. Якщо брати спочатку, так, то дитина, коли набуває статус, ми вже знаємо, що це може бути дитина-сирота або дитина позбавлена батьківського піклування. Коли набуває статус на місцевому рівні, тобто в районі або в місті, вони ставлять у себе на облік, вживають, скажімо так, всіх відповідних закладів, щоб саме серед своїх громадян знайти ту людину, яка захоче або усиновити, або влаштувати до сімейних форм виховання, це ще опіка, піклування, або прийомна сім'я, дитячий будинок сімейного типу. А потім ця дитина виходить до нас на обласний рівень, регіональний. І ми вже можемо цю дитину пропонувати, наприклад, іншим районам і містам нашій області, іншим областям пропонуємо також. Дуже багато... З інших областей теж приїжджають до нас? Так, звісно. Ми вже на своєму регіональному рівні підписали 3 договори саме на реалізацію, з метою реалізації права дітей на усиновлення з такими національними сайтами, як «Сиротство – ні». Крім того, у нас ще є такий сайт «Зміни одне життя Україна», де ми висвітлюємо ці інформації і коротеньку інформацію про дитину, тобто захищаючи її персональні дані. Звісно, що ми вказуємо вік який, якщо є якісь діагнози або захворювання, також указується про цю дитину. Родинні стосунки, тобто якщо вона одна, це обов'язково висвітлюється, або це родинна група, указується ім'я ще дитини, обов'язково. І потім нам вже з інших областей України телефонують, питають про цю дитину. Буває так, що на одну дитину дуже багато дзвінків, а на деяких зовсім жодного дзвінка нема. Але ми все рівно вживаємо заходи, щоб ця дитина пішла до сімейних форм виховання. Через рік, тільки через рік, коли ми самі, скажімо так, не можемо знайти для цієї дитини громадян, які б взяли до себе, громадян України, які б взяли до себе в родину, то вже тільки тоді ця дитина виходить на іноземне усиновлення. Але ще є маленькі діти, які мають важкі діагнози, і вони майже зразу виходять на іноземне усиновлення. Оскільки ми розуміємо, що то у нас... То Україні не потрібні діти? На жаль, не готові. Я не скажу, що не потрібні. Вони не готові так виховувати, лікувати, постійно... Соціальний рівень не той. Постійно, да, турбуватися про таких дітей. Дуже важко і просто не готові у нас батьки. Ну, у нас і рідних дітей не готові виховувати батьки. Я дуже хочу сказати велику шану висловити саме тим батькам, які своїх дітей-інвалідів не покидають в пологовому будинку, не щось не роблять для них погане, а навпаки виховують дуже гарних громадян України. Скажіть, будь ласка, от цікаво, як ви відслідковуєте долю тих дітей, ну, я маю на увазі саме Україна або Миколаїв, які були усиновлені за кордон? На жаль, як це не входить до нашої компетенції, так, це відслідковується, звісно, що обов'язково. Вони при перетинанні кордону, вони фіксуються в посольстві України, вони там реєструються, в тій державі, де вони знаходяться, і вже посольствами контролюються перебування цих дітей. Це постійний контроль або там по досягненню? Звісно, що це по досягненню все 18 років. Адже дитина у нас від 0 до 18 років, згідно чинного законодавства, як у нас, так і за кордоном також. А чи були прецеденти повернення, коли діти поверталися до України? До Миколаївської області не повертались, але в іншій області, я знаю, да, дійсно так повертались. Відбувається це, ну, спілкуючись зі своїми колегами, я з'ясовувала, чому так відбувається. По-перше, це мовний бар'єр. Дуже важкий мовний бар'єр, коли дитина старшим не може... Старшим дітям так, важко вивчити мову. Вивчити мову і, звісно, що поспілкуватися так, як вони хочуть з цими батьками. Ну і дуже багато інших других буває, скажімо так, проблем. Це і коли зловживають своїми повноваженнями батьки, коли, наприклад, примушують працювати, а дитина, яка виховувалась в інтернатному закладі, ніколи не примушувалась до праці. І, звісно, що це не подобається підліткам, і вони протестують, і
конфлікт в сім'ї відбувається. Так, за кордоном ювенальна юстиція більш розвинута, ніж у нас. Що. Так. Ну, у нас також, якщо дитина потрапляє до сімейних форм виховання і починає протестувати в родині, що їй щось там не подобається, то, звісно, що також. Ну, у нас ще багато є заходів на налагодження відносин в сім'ї. Але ж є певні правила в родині. Звісно, якщо дитині не подобається, це ж не означає, що це погані правила. Ні, звісно, що. Тому і дитині пояснюють, неодноразово пояснюють, що є якісь правила, є якісь сімейні традиції, і, звісно, що треба або трішки коригувати це, або змінювати сам образ життя цієї родини. Родина, коли бере до себе дитину, вона також повинна зрозуміти. Звісно, що дитина вже йде до вас з нелегкою судьбою, особливо, якщо це великий вік. Крім того, адаптація з інтернатного закладу також відбувається дуже нелегко, оскільки у дітей є все ж таки такі, скажімо так, рамки, те, що все загальне, так, скажімо, обще. Я можу у тебе попросити або без дозволу взяти якусь реч поносити, або всі ми ходимо в однаковому, да, різного тільки кольору. І взагалі-то власного, власних особистих речей і простору у дитини дуже обмаль. А тут з'являється великий спектр, скажімо так. Можеш підійти до холодильника і їсти, коли ти захочеш. Дуже часто діти поправляються, виходячи з інтернату. Я не хочу сказати, що у нас дуже погано кормлять, а дуже гарно. Але ж таки є режим. Звісно, ж, є режим, домашня їжа. Це все ж впливає на дитину. І коли дитина потрапляє з інтернатного закладу, навіть інколи не знають, де знаходиться холодильник і як він виглядає. Плутають холодильник з піччю, мікрохвильову піч також плутають. Та й багато такого ще. Курйозів таких. Да, звісно, що. Або кошти. Кишенькові кошти, звісно, що є в інтернатних закладах. Але коли ці кошти витрачаються тільки на себе, взагалі-то, да, в інтернатних закладах, то в родині тут треба звертати ще на увагу, що батькам щось купити, привчати дітей до цього. І це такий важкий також труд для того, щоб дитина потім своїх дітей також навчала, тому що треба, мабуть, і ділитися інколи, не тільки все для себе і на себе витрачати. Скажіть, будь ласка, от якщо брати і сестри, як правило, забирають всіх? Звісно, що. Ви таким чином працюєте, щоб не розлучати дітей? Так, так? Ми працюємо на збереженні сімейних відносин, але бувають такі випадки, коли, наприклад, родинна група вже роз'єднана, або у якоїсь дитини є дуже такі важкі хвороби, які, звісно, що будуть, я б сказала так, тормозити влаштування інших дітей до сімейних форм. І, звісно, що місцевими адміністраціями розглядається такі питання, як роз'єднання дітей. Це індивідуально. Це індивідуально. Завжди. Обов'язково, якщо це дорослі діти, питають. У нас був такий випадок, коли посиротіли двоє дітей. Одній дитині до року було, а іншій 17 років. І ми розуміємо, що 17-річного дуже важко візьмуть хтось до родини. І, звісно, що там залишається майже мало часу йому до 18 років. А інша дитина, вона потребує сімейного затишку, а ніхто з родичів не захотів брати навіть під опіку. І ми обов'язково питали старшого хлопця, старшого брата про те, що а хоче ли він, щоб їх роз'єднували? Він заперечив, звісно, що. І відбулося нероз'єднання. Діти влаштувались, на жаль, до закладів. І ми вирішили потім питання з маленької дитини, передали під опіку. На це а буває так, що старша дитина досягає 18-річного віку і бере молодшого на виховання? Якимось чином так відбувається у нас? Так, у нас були такі дива, коли
сестра взяла вже підлітків, у них різниця між віком була навіть, ну, дуже маленька, до 5 років, ну, там двоє дітей. Всі дуже вагалися, давати чи не давати, але знову ж таки їй хочеться сказати велику подяку, адже дівчина ця не побоялася, взяла, пройшла курси підвищення кваліфікації, навчання, так, і на даний час продовжує проживати, взяла під опіку цих дітей, продовжує проживати з ними, виховувати і, звісно, що налаштовувати дівчина. На краще. Так, дівчина виховує 2 хлопців. Клас. Да. Скажіть, будь ласка, ну ми поговорили про усиновлення, поговорили про певним чином про дитячі будинки сімейного типу, а які ще є пріоритетні форми влаштування дітей? Так, після усиновлення, звісно, що це опіка. Але опіка звертається більше на родичів. Родичів, знайомих, близьких, які вже контактували з цією дитиною і мають якийсь, скажімо так, контакт з цими дітьми. Опіка розповсюдженіша, чим усиновлення і або прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу. У нас на території Миколаївської області перебуває під опікою, піклуванням 2229 дітей. Ця цифра постійно змінюється, адже, на жаль, бувають випадки, коли діти самі уходять з опіки, оскільки не хочуть залишатися. Не хочуть, так. Не хочуть слухати бабусь і дідусів, адже зазвичай це родичі або тітку, дядька. І у них відбувається конфлікт інтересів, скажімо так, в подальшому перебуванні в сім'ї. І коли дитина виходить до училища або іншого навчального вузу, то тоді почуває себе більш вільним і починає, звісно, що говорити, навіщо мені потрібен контроль з боку бабусі, а у наших бабусі буває дуже жорсткі рамки у вихованні, особливо, якщо це хлопці-підлітки. І, звісно, що бабусі завжди так, ну, більш вони реально ставляться? Ні, вони дуже піклуються, дуже-дуже піклуються. Гіперопіка. Да, гіперопіка. Але потрібно розуміти, що вікові особливості дітей, цей складний період вікової дитини, потрібно на це також звертати увагу і, мабуть, інколи послабляти ті рамки, в яких опиняються діти. Ну і, звісно, що, крім того, і діти у нас інколи знають свої спеціальні права. Так, звісно, що обов'язки забувають. І образ життя, наприклад, бабусі їм не подобається, і відбуваються такі мікроконфлікти. І зазвичай при виході зі школи, коли вони вже йдуть здобувати професію, відбувається виведення за власним бажанням дитини або опікуна, коли він бачить, що не може справитись з цим, з опіки. Але це не дуже багато, але воно є дійсно. І треба більше працювати, звісно, що бабусям і дітям з фахівцями соціальної роботи працювати на налагодження стосунків, ну, інколи вони цього навіть і не бажають. А ще яким чином влаштовуються діти? Це опіка, усиновлення ми поговорили, опіка, ще що? Ну і звісно, що прийомні сім'ї та дитячі будинки сімейного типу. Ми останнім часом, звісно, що закликаємо всіх брати участь в цій благій справі, оскільки діти, влаштовані до прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу, вони все ж таки бачать сімейний затишок. Все ж таки навчаються. Це теж один з пріоритетних напрямків. Так, звісно, що один із пріоритетних напрямків. Навчаються соціальному побуту і таке інше. І взагалі-то виховання в сім'ї вже доказано, що це найкраща форма виховання взагалі-то дітей. На сьогодні у нас функціонує 37 дитячих будинків сімейного типу та 170 прийомних сімей, в яких виховуються майже 550 дітей.
Але останнім часом ми помітили, що на навчання такі сім'ї чомусь не хочуть йти. Мабуть, бояться якихось змін, які не з'ясовано, що для мене, чому на даний час у нас не навчаються в прийомній сім'ї. Якщо в минулі роки люди не боялися, вважали, що да, справляться і можуть виховувати дітей, то останнім часом, вже стан в країні такий, що люди не наважуються. Але виплати ж на дітей ідуть, підтримка держави є, підтримка нас, служб, фахівців соціальної роботи, центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Звісно ж, також є соціальний супровід таких сімей, відбувається постійно. Крім того, перш ніж стати прийомними батьками, звісно, що пакет документів повинен відповідати, ці сім'ї обов'язково проходять навчання при обласному центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Під час цих навчань розказую дуже багато корисного, як виховувати дитину. Ну що ж, будемо сподіватися, що зараз нас чують миколаївці і дослухаються до вас, прийдуть і у нас буде менше дітей-сиріт в області. Я дякую за те, що завітали до студії, дякую за цікаву розповідь. На все добре вам і вдачі вам в вашій діяльності. Дякую. Thank you.